Як поводитися на блокпостах? Шановні українці, в умовах воєнного стану в Україні вводиться особливий безпековий режим. В країні діє комендантська година та встановлені блокпости. Задля вашої безпеки при проходженні блокпосту. Зменшіть швидкість автомобіля. Завчасно підготуйте документи для перевірки. Вимкніть фари. Увімкніть аварійне світло. Не ведіть відеозйомку. Без дозволу військових не виходьте з автомобіля. Чітко відповідайте на запитання військових. Будьте готові на вимогу відкрити багажник та оглянути салон автомобіля. Не заходити за спину військовим під час огляду багажника салону. Після огляду та дозволу продовжити рух, не набирайте швидкість різко. У містах за відсутності великої кількості машин та людей на вулицях продовжуйте дотримуватися правил дорожнього руху та поведінки у громадських містах. Зберігайте спокій. Слава Україні!